Підписав декларацію з сімейним лікарем, отримав пакет безкоштовних послуг. Така практика успішно працює в Європі, Ізраїлі, Південній Кореї та США. З 1 липня за новими правилами мали б розпочати роботу всі амбулаторії первинної ланки і в Україні. Чи відповідає реформа на папері дійсності? Тему продовжить Христина Темченко. Заключення декларації. Для цього мені необхідно ваш паспорт, ідентифікаційний код. Це вже 700-та декларація, яку підписує Олена Михайлівна з пацієнтом. До кінця року лікарка планує зареєструвати стільки ж городян. А надбавки та премії лікарям платитимуть не за продаж ліжкомісця та діагностику, а за кількість підписаних декларацій. За пацієнтів від 17 до 39 років держава платитиме 370 гривень, до 5 років – 1480, від 6 до 17 – 840 гривень, від 40 до 64 – 480 гривень, від 65 – 740 гривень. І це не випадкові розрахунки, а вартість пакета послуг для пацієнтів різного віку. Замовляє та купує його у поліклінік Національна служба здоров'я. До так званого безкоштовного пакета послуг входять діагностика, забір аналізів, призначення лікування, направлення до вузьких спеціалістів, виписка листа непрацездатності, вакцинація, профілактика патологічних захворювань. Договір про співпрацю держава підписує у разі виконання певних вимог. Так, кожен кабінет сімейного лікаря має бути оснащений аптечкою, комп'ютерною технікою та інтернетом. Ба більше, первинну діагностику тепер надаватимуть самі сімейні лікарі. Раніше, мабуть, ми чаще всього це проводили в маніпуляційному кабінеті. На сьогоднішній день це все знаходиться у нас в кабінеті. Це доступно нам одразу і швидко, і екстрено. Раніше ми не проводили определення рівня холестерину, рівня глюкози непосередньо в кабінеті, не робили екстрені тести на тропоніни і не определяли швидкі тести на беременность. Відтак, кожен кабінет повинен бути повністю обладнаний. Перелік усього необхідного можна переглянути на сайті МОЗ. Центр медико-санітарної допомоги номер 6 – кабінет сімейного лікаря. Тут все відповідає вимогам служби здоров'я. Комп'ютер, принтер, інтернет, аптечка та портативне обладнання. Нещодавно лікарську шафу поповнив пульсоксиметр. Він визначає насичення крові кислородом. Наш показник 97. Це дуже добре і прекрасно. У профільному департаменті кажуть, більшість центрів первинної ланки Дніпра готові до нової системи обслуговування. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун вже оприлюднила перелік закладів, які від початку липня повинні отримати фінансування від держави. До середини липня 161 медичний заклад отримає фінансування від НСЗУ за кожного пацієнта, який підписав з лікарями декларацію. Із 161 лікарні – жодної поліклініки Дніпра. Виявилося, ані місто, ані область до нової реформи ще не готові. На прошлой сесії Горсовета прийнято рішення о преобразованні наших лечебних учреждень, да, в некоммерческі комунальні підприємства. Це одне із условий для підписання договору з НСЗУ. Найближчим часом на медзаклади, що підпорядковуються міській раді, чекає реорганізація. Вони стануть комунальними некомерційними підприємствами. А доки триватиме перехідний період, поліклініки фінансуватимуться за старою схемою. Христина Темченко, Олександр Довгань, Андрій Миронюк. Деталі.